Всім доброго дня! При заміні колодок. Саме це авто Renomaster. І хочу звернути увагу на пластини, які йдуть в комплекті з колодками. Це дешевий варіант або Є. Ситуація наступна: що пластина тоненька і вусики, які є на пластинах, вони не тримаються. Вони в процесі їзди розгинаються. І пластина з'їжджає на диск. Щоб це виправити, я спробував розібрати. Знову загнути ці вусики, може якось там як сильніше їх підігнути, але це ні до чого не привело. Ситуація залишається сталою. Так що, звертайте увагу на пластини.